Головна ідея історику музейного комплексу – це людина, визначили науковці. Ілюструватимуть самопочуття рядових мешканців при різних тоталітарних режимах минулого століття. Резолюцію, що містить наукові аргументи та ідейний концепт парку, запропонують міській раді та органам місцевого самоврядування. Такий простір стане першим на теренах України та прилеглих до неї держав. Але… Дніпро не є першим містом Європі, яке долучилося до цього процесу. Ціла низка міст в Прибалтиці, в Угорщині, в Німеччині вже пройшли цей шлях. Дніпро буде мати свою особливу родзинку, як ми плануємо. Родзинку вчені вже вигадали, яку не зізнаються. Та й до неї ще далеко. Спочатку облік демонтованих пам'яток. Будуть зроблений загальний реєстр всіх пам'яток або монументальних дошок, або будь-які монументальні символи, які були демонтовані. Вони прийдуть от єдиний реєстр, вони прийдуть наукову експертизу. Ті, що були помилково зняті, будуть відновлені. Ті, що підпадають під символ тоталітаризму, вони попадять у цей музейно-історичний комплекс парк тоталітарного періоду. Втілювати ідеї буде міське комунальне підприємство «Етнографічні парки Дніпропетровська». Саме велика проблема зараз, от, крім власне визначення, це от фізично знайти, де що знаходиться, тому що руйнували дуже багато речей несистемно. Відповідно, воно розбите, розтягнуто, да, голова там, ноги там. Все тепер це знайти і в якому вигляді подавати, варто голову чіпляти, чи може залишити поряд, це вже буде вирішувати художник. Пошук та визначення цінності пам'яток лягає на плечі комунальників та архітекторів. Надання ділянки розміром від 50 гектарів за міськрадою, а пошуки створення документальної бази, що обґрунтує належність скульптур і символів до тоталітаризму, в руках істориків. Тому строки остаточної організації парку вчені не називають. Основна задача не реалізувати эту штуку быстро. Основная задача – реализовать ее качественно и правильно для того, чтобы она сработала. Працювали над тем, как правильно это все втілити, как правильно в необходимом направлении его реализовать, чтобы не было ностальгии по минулому. А было желание до него не повертатися. До дискуссии каждый науковец мав свои идеи. Викладач истории наполягав на освітній функции, физик – на вшанувании памяти репрессованных инженеров, а дехто из историков – на створенні у рамках парку меморіалу памяти усім жертвам сталінських репресій. 80 тисяч дніпрян за 11 років правління диктатора розстріляли на території житлового масиву Тополя-3. Обговорення тривало цілий день. Ми зійшлися на одній достатньо простій речі. Як для нацизму, так і для комунізму людина була не більше, ніж піщинкою. Не бачили в людині людину. І ми спробуємо цим парком показати ось це ставлення велетенської бездушної машини до звичайної нормальної людини. Художники не лише відтворять побут і стиль тих часів. Поряд із автентичними зонами розташується і сучасне мистецтво, що зобразить уявлення теперішнього покоління про радянський тоталітаризм. Створення, мені здається, одного із перших парків такого типу дозволить слідами дніпрян піти і іншим містам. Тим часом наукові здобутки регіону радянських часів не увійдуть до паркової експозиції. Для них створять окремий технічний музей.